Доброго дня. Сьогодні я хочу розповісти вам про нашу службу пробації. Метою пробації є забезпечення безпеки суспільства шляхом виправлення засудження, запобігання вчиненим нових повторних злочинів та забезпечення суду інформацією, що характеризує обвинуваченого. Тубенський міськрайонний відділ пробації охоплює території міста Лубен та Лубенського району. На даний час на обліку перебуває 131 особа засуджена і 12 адмінпокараних до громадських робіт та суспільно-корисних робіт. Видами пробації є досудова пробація, наглядова пробація і пенітенціарна пробація. Досудова пробація – це забезпечення суду формалізованою інформацією, що характеризує обвинуваченого з метою прийняття судом рішення про міру його відповідальності. Для підготовки досудової доповіді персонал пробації має право отримати інформацію від обвинуваченого, від підприємств, установ, організацій. Досудова доповідь повинна містити соціально-психологічну характеристику, оцінку ризику вчинення повторного правопорушення і висновок про можливість виправлення засудженого без обмеження волі або позбавлення волі на певний срок. Станом на сьогоднішній день на виконанні перебуває 4 ухвали суду щодо складання досудових доповідей. Дана досудова доповідь враховується при обранні міри покарання. Соціально-виховна робота проводиться за індивідуальними планами роботами. З даними громадянами проводиться соціально-виховна робота. Соціально-виховна робота – це цілеспрямована діяльність персоналу органів пробації для досягнення мети виправлення засуджених, які складаються на кожного засудженого, з урахуванням оцінки ризиків вчинення повторного кримінального правопорушення і передбачає диференційований підхід в роботі із кожним клієнтом пробації. Це надання і консультативної, психологічної допомоги, участь у виховних заходах та соціально-корисній діяльності. Працівника пробації поєднує і юридичну підготовку, і психолога, педагога. Але, на жаль, як констатують факти, не кожен клієнт пробації може виправлятися. Тому в результаті маємо засуджених, які повторно вчиняють правопорушення під час перебування на іспитових сроках. Але в нашій роботі багато позитивних моментів. Є такі люди, які раз оступилися, відбули в нас покарання і більш ніколи не притягувалися до кримінальної відповідальності. Кожен клієнт пробації, яку вдалося перевиховати і який став на шлях виправлення, це наша маленька перемога. Ми радіємо з того, що людина виправилася і все в неї в житті склалося непогано. Це так, багато таких прикладів можна навести. Наш відділ пробації також займається пенітенціарною пробацією. Це підготовка осіб, які відбувають покарання у виді обмеження або позбавлення волі на певний срок до звільнення з метою трудового і побутового влаштування таких осіб після звільнення. На місцях наші органи готують до звільнення у вигляді визначення місця проживання, допомоги в працевлаштуванні, можливе влаштування до спеціалізованих установ після звільнення або госпіталізації до закладів охорони здоров'я, які потребують стаціонарної медичної допомоги. Ми співпрацюємо активно з громадськими організаціями. Можемо відзначити співпрацю із громадською організацією «Світло надії», із установами, організаціями міста Лубен та району. Надається допомога у вирішенні питань подолання алкогольної та наркотичної залежності. В цьому напрямі працюємо активно із Лубенським обласним наркологічним диспансером. Щодо боржників аліментів, це виконання такого адміністративного стягнення боржниками як суспільно-корисні роботи. За один минулий рік в результаті виконання даних постанов із боржників стягнуто близько 40 тисяч гривень. Ми маємо плани на майбутнє, продовжується реформування нашої системи, розробляються нові методи пробації, підходи до клієнтів пробації. В майбутньому будемо активно співпрацювати із громадою, установами, підприємствами, органами місцевого самоврядування. На цьому у мене все, всього найкращого.